У Луцькій гімназії номер 4 імені Модеста Левицького відкрилась школа миру. Відкриття відбулось 6 жовтня у стінах навчального закладу. Школярі разом із педагогами взяли участь у проєкті «Надання можливостей молоді для забезпечення примирення суспільства, сприяння взаєморозумінню та ненасильницькому спілкуванню». Ми подали заявку і був відбір. Він подобається більше дітям, ніж нам, дорослим. Дорослим тільки клопітно, бо то потрібно все зробити і організувати. Але, власне, ми працюємо для того, щоб свій завтрашній день, наш завтрашній день був спокійний і впевнений. Важливістю в тому, що проходить спілкування між дітьми, тобто проходять тренінги медіації, тобто як спілкуватися, конфліктні, як вирішувати конфліктні ситуації, проходять тренінги із учителями, тому що вчителі йдуть до дітей потім. І це проходить спілкування між учасниками проєкту по всій Україні. У класах школи миру діти вчаться пом'якшувати наслідки конфлікту і запобігати новим. З одного боку, учням і вчителям показується конкретний вихід із ситуації насильства в школах. З іншого боку, заходи проекту в цілому сприяють розвитку культури мирного врегулювання конфліктів. Ця школа необхідна для того, щоб можна було мирним шляхом врегульовувати конфлікти. І насправді тут є, в цьому проєкті є як тверда частина, це створення самого простору дружнього для дітей, і м'яка частина, де ми навчаємо вчителів, дітей ненасильницьким методом комунікації, медіації, зокрема, соціальному згуртуванню. Цей проект покликаний сприяти школам у розвитку миробудування та медіації шляхом поширення культури мирного вирішення конфліктів у дітей та молоді, переконана депутатка Луцької міської ради Алла Надточий. Такі проекти дуже сучасні і потрібні для нашого світу. Адже ми сьогодні живемо в сучасному світі, де дуже багато інформації. Люди всі різні. Кожен сприймає себе як велику особистість і не хоче інколи комунікувати з іншою, бо рахує, що його думка важливіша і вона правильніша. Через те на сьогоднішній день, коли створюються такі кімнати миру, такі якби медитації, де вони зможуть знаходити, не розвиваючи конфлікт, якісь спільні інтереси і розлагоджувати це на початку, то мені здається, що наш світ і наше суспільство буде набагато кращим, сучаснішим і добрішим. В Україні такий проект функціонує вже 2 роки і у Луцьку з'явився вперше. Організатори кажуть, було понад 100 заявок серед навчальних закладів усієї Волинської області. Цьогоріч переможцем стала гімназія номер 4, що у Луцьку, а наступною може бути заклад у інших населених пунктах області.